Всім привіт! У нас сьогодні ось така. 55-ка лижа УКД 4 кашти. Ось з такою проблемою. Зараз будемо її вирішувати. У нас позна отак і так, справа наліво. Крос-лайн. Знаходимо вертикаль, потім горизонталь. Це вертикально. Тест мені не потрібен, тут чорний, тобто вона світиться, її видно. Це вертикальна полоса, яка постійно світиться, як ви бачили, це вона жовта. А це горизонтальна. І проблему я вже бачу. Ось вона. Пробило. На самій проблемі замкнуло. Ось цяточка. So diggity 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 hey, diggity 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 hey, diggity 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 hey, diggity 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 hey. You don't exist. Don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into. In this life I don't exist. Don't tell me what to do. You look pretty young for someone with a PhD. Are you really my dad? You're old and sad. So diggity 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 hey, diggity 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 hey, diggity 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 hey, diggity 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 hey. Life you don't exist. Don't tell me what to do when you lose your mind and your liver fails too. In this car I don't exist. Don't tell me what to do. I like it in the dark and your house is haunted too. Are you really my mom? She's pretty young. So diggity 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 hey, diggity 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 hey, diggity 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 hey, diggity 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 hey.
diggity diggity hey. Diggity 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 hey. Diggity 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 hey. Diggity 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 hey. Так, не знімав повністю це все відео, тому що тут дуже багато. Вирізав і горизонталь, тобто показую. Вирізана горизонтальна лінія, і вирізана з цієї сторони і з цієї сторони. І вирізана ще й вертикальна лінія. Покажу вам ось так. Бачите? Відрізано ось, по вертикалі, тут вертикаль, верх вертикальний не працював, прийшлось запаювати його на сусідню лінію. Все, тепер повністю все працює.